З нашим гостем, експертом Романом Погорілим, співзасновником проекту Deep State і військовим аналітиком. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Отже, росіяни продовжують свої ракетні атаки. Зрозуміло, що є можливості, будуть використовувати їх, як то кажуть, наповну. А можливості, судячи з усього, є, тому що от повідомлення про вже, так би мовити, певну трепанацію залишків, які були збиті. Отак, виявляється, що зроблені були деякі ракети, зокрема ракета Х-101 цього року, і велика кількість комплектуючих західних продовжує надходити, очевидно, до Росії. Отже, це говорить про те, що Росія все ж таки налагодила канали, чи має, в принципі, або мала великі запаси, готуючись до війни, комплектуючих для виробництва цих ракет? Ця тема на сьогоднішній день дуже така специфічна, тому що з одного боку ми бачимо західні комплектуючі, і вже були там ряд постів зради, що Захід там спонсорує війну, допомагає, зрадою і тому подібне. Різні версії, і в першу чергу варто дійсно не виключати те, що Русня готувалася до цієї війни, і ми знаємо, за скільки років задовго. У них є потужності закупити це все наперед, у них є потужності заготувати це все наперед, і там не тільки західні, а в першу чергу вони співпрацюють з азійським ринком, і це Китай. І от зараз, на сьогоднішній день, дуже багато прикладів того, як йде робота з Китаєм, наскільки він допомагає. Ми бачимо допомогу Заходу і як він нам допомагає. Звичайно, є якісь виключні випадки, які для нас є дуже негативними, але це є реальність, і треба враховувати дуже багато таких от нюансів. Навіть ті, які ми тільки що проговорили з приводу західних якихось комплектуючих, які могли бути вже давно заготовлені. Русні вони є, вони 24/7 роблять якісь ракети, якусь зброю, якісь те, що вони будуть і застосовують сьогодні. Це реальність, тому ми всі і націлені на те, щоб просто знищити цю країну до останнього. От і все. Ми розуміємо, що в таких масштабних і масованих ракетних атаках, які були минулої ночі, велика справа – це, звісно, покриття країни ППО. І ми вже вчергове зверталися і продовжуємо звертатися до наших партнерів. Допоможіть, будь ласка, і системами протиповітряної оборони. Поставте нам, будь ласка, ті самі Петріоти, сам ті інші новітні ракетні комплекси, які можуть допомогти прикрити, власне, велику територію. І бачимо надходження по одиноких там пускових установок. Зараз про такі масштабні постачання, про які ми говоримо там, не знаю, масштабами там кілька одиниць самих комплексів, немає. Що стримує? Відсутність цих комплексів, чи це знову ж таки, як і за F-16, питання політичного гатунку? Ну, тут ще треба враховувати інформаційну площину, тому що не все повинно бути публічне, і ми це розуміємо. І хай воно залишається не публічне. Робота ведеться, звичайно, нам необхідна дуже велика кількість протиповітряної оборони. Чому? Тому що ми воюємо проти великої держави з великою кількістю зброї, і ми маємо теж дуже велику територію, яка має закритися в достатній кількості, щоб це був там дійсно, як ми, наприклад, називаємо в Ізраїлі залізний купол. Дуже легко порівнювати з Ізраїлем, але те, що там все закрито, як ми бачимо часто, коли по ним прилітають ракети, вони їх майже всі збивають. Там буває тільки одиниця, дві пролітає. Але у них і територія значно менша, і у них є можливості закрити. У нас територія більша, і відповідно нам треба неймовірна кількість протиповітряної оборони. Вона є, на жаль, не в такій великій кількості. Для цього ведеться робота з усіх, не знаю, там структур, організацій, осіб, які цим займаються. На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо отримати те, що нам потрібно, такій кількості великій, тому що деякі країни навіть не готові до таких масштабів. Ми вже бачили заяви різних країн, Міністерство оборони різних країн, які казали, що там у нас не розраховано такий масштаб там боєприпасів, техніки і тому подібне. І це сьогоднішня реальність, під яку підлаштовуються всі країни, всі структури, всі люди.
Але робота ведеться, і сподіваюся, що кількість протиповітряної оборони буде зростати, і західний світ, наші партнери, побачать, наскільки це важливо, і будуть знати, наскільки це нам потрібно. Ну, ми розуміємо, що росіяни зараз полюють на логістику, і, власне, ці обстріли, які були цієї ночі, це якраз були логістичні центри, міста, які є на шляху, так би мовити, із заходу на схід. І, очевидно, росіяни поставили собі за мету, в який спосіб перерізати логістичні ці саме маршрути, завдаючи ці ракетні удари. Адже Сміла – це великий там транспортний хаб, Луцьк, Львів – це теж, що, в принципі, ну, це одна фактично гілка залізнична. А росіяни це прекрасно розуміють і усвідомлюють. Ми будемо спостерігати і далі такі удари в майбутньому, в найближчому? Ну, звичайно, бо це війна, і логістика – це одна з найважливіших частин війни, яку всі бажають уразити, і в першу чергу ми цим займаємося. От тільки чим ми відрізняємося від Русні – ми б'ємо по реальних військових об'єктах, ми б'ємо по реальних логістичних шляхах, які вражаються чітко, точно. А що робить Русня? Вона просто стріляє, і ми бачимо кожен день ураження не якихось військових об'єктів чи ще щось, а ми бачимо ураження цивільних об'єктів, коли прилітає в багатоповерхівку, в магазин, в ще якусь там цивільну місцевість. Це дуже, дуже велика різниця між нами і цими нелюдами. І треба розуміти, що це буде постійно. В першу чергу необхідно не ігнорувати повітряну тривогу, необхідно реагувати на всю цю небезпеку і бути обережним, тримати руку на пульсі. Ми бачили результати роботи наших морських дронів. Неймовірно вражаючі. На Заході теж, до речі, відзначили, що це унікальна така технологія, яка, очевидно, належить тільки зараз українцям, тому що на великій відстані, близько 800 кілометрів, дрони керовані, передають відеосигнал і влучають, в принципі, у військові кораблі. Але от зараз росіяни там вибудовують, я так розумію, таку систему захисту, заводять цивільні судна, нібито для якихось певних там перевірок, і таким чином вибудовують захист. Чи зможуть українські дрони морські обходити ці судна? Чи є можливість визначати, це судно військове чи судно цивільне, щоб от в разі там якихось наступних завдань ударів ми над часом не потопили цивільне судно? Ну, в першу чергу, Збройні Сили України зможуть все. Для нас немає нічого неможливого. А ще дуже важливо – це те, що ми вже попередили. Це була чітка і правильна відповідь для ворога, що будь-яке судно, яке прямує в порти Російської Федерації, і навіть були визначені порти, для них існує військова небезпека, і вони будуть розглядатися як військовий об'єкт. Тому хто там буде плавати, з якою метою вони будуть плавати, це вже не має різниці, тому що вони були попереджені, і в цьому винні не ми. І Русня відчує війну, яку вони принесли на собі в повній мірі. Ураження, звичайно, що будуть і по всіх об'єктах морських, там інфраструктурних типу мостів. І нехай знають, що поки вони не звільнять нашу землю, не підуть з нашої землі, це буде відбуватися постійно. Ми з вами на початку розмови зачепили так обережну інформаційну складову війни. І ви так обмовилися про те, що багато різних вкидів з'являється інформація, зокрема, про постачання зброї в Україну. Яку частину інформації варто тримати в таємниці, щоб не допомагати ворогу. Але от коли з'являються такі повідомлення, як «Нью-Йорк Таймс», так звані розслідування, по-іншому не назвеш, пов'язані з постачанням зброї в Україні. Для чого з'являються такі повідомлення? Здавалося б, поважне видання з величезним досвідом, з стандартами, все що завгодно, і раптом такі недолугі розслідування, які, ну, чесно кажучи, не роблять честі демократичній пресі. Для чого, власне, ці розслідування в такому масштабі, такій кількості, і саме з такими підозрами з'являються? Ну, ми маємо розуміти, що дійсно хотілося в першу чергу запитати у них, так підійти і запитати, для чого ви це робите? Звичайно, що ми не знаємо коренів і мети таких статтів, таких розслідувань, але не виключення, що ворог не спить,
ворог працює, і це можливо бути їхня складова. А особливо, звичайно, воно виглядає зі сторони, коли є якісь там засоби масової інформації з авторитетом, з історією. Здавалося б, ми б ніколи не подумали, що вони можуть отаке написати, а вони беруть і пишуть. І як люди реагують, правильно, те, що й очікується. Авторитетне видання публікує, значить, там це правда чи ще щось. Інформаційна війна, і ми з вами всі з 2014 року переконалися, що вона відіграє дуже велику роль, вона небезпечна, особливо від нашого ворога, і до неї треба ставитися з обережністю. У нас є своя держава, у нас є свої керівники, у нас є свої проблеми, своя голова на плечах, і необхідно ставитися до всього дуже з обережністю, особливо в наш час. Думаємо, отже, думаємо, критично оцінюємо і робимо висновки. Пане Романе, дуже саме дякую. Так. Спасибі за коментарі.